Доволі багато часу займає процес підфарбовування деталей у комбайні. Деякі деталі лише підкрашую, підфарбовую злегка, бо ще в непоганому стані, а деякі повністю перефарбовую. Ця кришка барабану. Камневловлювач. Ну, тут також бачимо, де свіжа фарба, вона відрізняється, але завдання, щоб не було ржавчини. Компресор в мене на базі Зіловського, саморобний. Він в мене давно. В принципі, на нього ніяких нарікань. У цих всіх деталей вже назбиралося чимало. Все чекає свого часу установки. Поки що ось така робота. Те, що доводиться підфарбовувати вручну пензлику. Як виходить? Головне, щоб було позабирати всі ржавчини. Ну, роботи ще досить багато в такому плані. Але її потрібно все-таки робити. І так, прийшла черга до регулювання підбарабання на комбайні Домінатор 66. Є у мене така книжка. Вона, звичайно, на німецькій мові. Але можна розібратися. Для регулювання під барабаня у цьому комбайні є два важелі. От короткий важель, він позначений В, він має три отвори. Відповідно, верхній отвір Е, середній М, нижній W. А верхній ричаг він має 15 отворів. Ну, наскільки це тут щось покажу. Ось. Три отвори в короткому і в короткому ось так переставляється. Це середній М. Для чого цей короткий важіль? Він потрібний для того, щоб змінювати зазор між барабаном і підбарабанням з однаковим зазором по всій, по всьому діаметру. От зараз ми маємо виставити важіль, короткий важіль в верхнє положення. В Є отвір, в більший ричаг в третій отвір і повинні регулювати під барабаня в такому положенні. Регулюється мінімальний зазор на передостанній планці, це вихід, і він має бути у нас згідно цієї картинки 3 мм, а вхід повинен бути 13 мм. І 13 мм це має бути на другій планці. Але я вважаю, що вони тут щось або помилилися, тому що регулюється цей зазор на третій планці. Зараз покажу, чому саме така в мене думка склалася. І далі маємо ось такі таблиці. Відповідно, одна таблиця відповідає, коли ричаг на короткий ричаг на Є встановлений, друга таблиця, коли на М, і третя таблиця, коли на W. І відповідно, звичайно, тут то важко буде зрозуміти, але я так прослідкував, що якщо міняємо коротким важелем, то ми отримуємо такий зазор
як на вході, так і на виході більш-менш однакові. Це потрібно там на культури такі, як горох, соя, так виставляти. На пшеницю, звичайно, ставиться в верхнє положення, тобі ж є. Ну, я думаю, на цій картинці наглядно усе видно. Ну і далі вже внизу. Доступ для регулювання досить зручний. От такий великий лючок, легко знімається. Отже, передостання планка ось тут позначена. Тут зазор 3 мм, це вихід. І на вході ось такий в мене щуп на 13 мм. Це третя планка. На другій планці тут відрегулювати, коли все встановлено, досить проблематично. І зазор тут так візуально видно, що дуже великий. Щоб його поставити 13 мм, тут не вистачає різьби. Ну, так що я не можу сказати, я регулюю на третій планці. Відповідно, це вхід, і він не є таким суттєвим. Отже, коли переставляємо короткий рычаг в третє нижнє положення W, то у нас залишається вхід приблизно такий же ж, а вихід ось тут він є, зразу збільшується зазор. Ну, я думаю, наскільки вдалося це пояснити. Також треба враховувати, що у будь-якому робочому комбайні вже є якийсь знос самих бичів. Тут зараз жатка знята, це доступ ідеальний. І вони не завжди ідеально рівні. Треба все перевіряти. Тут мені довелося чуть-чуть підточити один бич, тому що я думаю, що він посередині має чуть-чуть прогін, щось попало. І відповідно краї у нас почали черкати, коли я зменшував зазор. Так, по самих планках під барабаня практично все ще досить прогину нема. Ну і після регулювання ось такий получився стан, нічого не зачіпає. Ну, все вже потроху встановлюю, грохот встановлений і деякі деталі. Зараз поки досить все зручно регулювати, то звичайно зробив це на комбайні. Регулюється ось такими тягами. Це ось цим вхід регулюється, йде вниз у нас тяга до підбарабання. І це другою тягою регулюється вихід. Тут за шківами не видно, але все доволі зрозуміло, надіюся. Далі працюємо. І будуть якісь матеріали, то буду знімати далі. Всім всього доброго, чекаємо на нове відео.